Доброго дня, шановні журналісти. Раді вас вітати сьогодні в такий прекрасний осінній день. І хотіли би сьогодні повести мову про прекрасне, про вино, про виноградарство в Україні. А темою нашої прес-конференції є європейський вектор розвитку українського виноробства. Що ми розуміємо під європейським вектором розвитку українського виноробства? Перш за все, Європа – це щорічне споживання вина 20-25 літрів на душу населення. Європа – це цивілізовані прозорі стосунки держави з виробниками і з підприємцями. Європа – це підтримка галузі в самому широкому розумінні цього слова. Європа – це європейський вибір, європейський напрямок, це висока культура споживання вина і виноробної продукції. А також до цього я би ще відніс нові технології, технологічні зміни, які постійно відбуваються в цьому середовищі. Тому я би хотів зараз розпочати нашу розмову і передати слово голові Асоціації Українського бюро винограду та вина Івану Васильовичу Плачкову. Спасибо большое. Уважаемые друзья, ну, говорить о вине можно бесконечно, но мы сегодня будем говорить о виноградарстве и виноделии на Украине. И, вы знаете, эта отрасль, ну, как бы мы ее можем, или направление, можем охарактеризовать как колоссальный потенциал, колоссальные как бы исторические такие достижения, колоссальные традиции и нереализованные сегодня возможности. И когда мы говорим о подписании договора по ассоциации с Евросоюзом, и вот постановка вопроса, насколько это как бы позитивно для Украины, насколько это будет, сколько будет там как бы потерь, при этом хорошо это или плохо, то в целом, конечно, это хорошо в большинстве своим случаев, хотя, значит, будут моменты и сложности в первое время по реализации продукта, по там, сохранению того объема экспорта продукции, которая сегодня есть. Но если смотреть на перспективу это однозначно хорошо. И что касается вот отрасли виноградарства и виноделия на Украине, то я еще раз повторюсь о том, что это нереализованный колоссальный потенциал с точки зрения экономики, потому что и еще 100 лет назад, еще до революционного времени, царское время, это была особенно юг Украины, вот эти области, это Одесска, Николаев, Херсон, Крым, это было одной из таких основных экономических составляющих развития этого региона, мы помним, в советское время. Это составляло такую львиную долю вот, экономического потенциала. И сегодня вот эти возможности, которые есть, они не реализованы и не реализованы по, на мой взгляд, субъективным причинам. Потому что у нас очень неэффективно была проведена земельная реформа, и вы знаете, что большинство виноградников, садов, которые были распаеваны, они сегодня не обрабатываются. И виноградники – это многолетняя культура, значит, с очень длинным сроком окупаемости. Значит, когда нет собственности на землю, то очень сложно и вкладывать деньги, инвестиции и развивать эту отрасль. Это один момент. И второй момент, это, конечно, законодательство наше, которое не дает, вот особенно с точки зрения вот налогового законодательства, не дает возможность развиваться этой отрасли. Ну, не надо много говорить, можно говорить только об одном, об лицензии на оптовую торговлю, которая стоит 500 тысяч гривен в год, что не дает возможности создаваться новым
предприятиям, не дает возможности как бы обеспечить конкуренцию вот в этой сфере деятельности и развитие виноградарства и виноделия в целом в стране. Іван Васильович недаремно згадав про таку річ, яка наближається 22 листопада. Ми всі сподіваємося, що буде підписаний договір про асоціацію з Європейським Союзом і договір про зону вільної торгівлі. Відповідно, Україна повинна попасти в новий режим взаємовідносин на європейській арені своїми торговими партнерами. І, звичайно, всі очікують, що ж відбудеться, і кожен по-своєму до цього готується. І, звичайно, у нас будуть, говорячи про режими, які можуть появитися, з одної сторони, це позитив, тому що ми йдемо по шляху гармонізації законодавства нашого українського з законодавством ЄС. Крім цього, повинна статті цієї угоди передбачають прогнозовані і системні стосунки з європейськими партнерами в плані. Тобто менше для наших виробників появиться несподіванок в плані тих же акцизних ставок на алкогольну продукцію. Це все регулюється сталими директивами ЄС. Тобто в цьому ми бачимо звичайний позитив. Як проблемну ситуацію, про що ми говорили не раз з нашими колегами з інших асоціацій, і тут є єдина консолідація, єдине бажання і стремління всіх учасників ринку стосовно географічних найменувань. Цьому розділу цій темі передбачено 10 розділів з 201 по 211 угоді про асоціацію, і звичайно, це якби наражає нас на виклики великі, тому що для України буде створюватися десятирічний перехідний період для відмовлення, для переходу і відмовлення від історичних назв напитків вина, винних, коньячих напитків, які вироблялись в Україні. Звичайно, я потім, якби для зацікавлення вашого перелік, можу предоставити. А тому питання гармонізації і питання законодавчих ініціатив дуже важливо. І ми в цьому плані, Асоціація Українських бюро винограду, вона проводить велику роботу з нашими партнерами, з нашими колегами по асоціації. Я би зараз хотів надати слово виконавчому директору першого національного виноробного холдингу Горкун Анні, яка би розказала про основні напрямки законодавчих змін, які ми очікуємо в зв'язку з підписанням угоди про вільну торгівлю і наші ініціативи. Ігоре, дякую. Хочу з усіма привітатися і в якості вступного слова просто пояснити, на що треба законодавчі ініціативи. Перш за все, незалежно від того, чи буде Україна підписувати угоду, чи не буде, але галузь необхідно розвивати, а для того, щоб її розвивати, треба створити відповідне середовище. І будь-який член цього середовища, він має бути зацікавлений в першу чергу щось робити для цієї галузі. А якщо ми говоримо про сучасний стан речей, який є на сьогодні, то, в принципі, регуляторне поле, яке стосується виноробної галузі, воно не змінювалось досить-досить довго. Я думаю, що ні для кого не секрет, якщо підняти норми, то побачите, що закони, якщо і мінялись, то в досить своїй незначній частині. От, а ті зміни, які були, вони не завжди носили такий позитивний характер для виробника та для споживача відповідно. Бо якщо виробник страждає, то і споживач в кінці кінців теж буде страждати. Тому останні півтора роки, правильно Ігор зазначив, що всі представники цієї галузі спробували об'єднатися та виробити якісь бажаний комплекс дій, який би допоміг, по-перше,
підняти галузь як в технологічному аспекті, так і зробити її більш інвестиційно привабливою. І інвестиційна привабливість, вона б стосувалася і внутрішнього інвестора, так і зовнішнього інвестора, який ми очікуємо, що може зайти після того, як буде угода підписана. Якщо пройтись по пунктам, які законодавчі зміни необхідно було б зробити, і ми досить таки оптимістично дивимося на цей перелік пунктів і сподіваємося, що нас почують і наші спроби не будуть марними, він стосується декількох аспектів. Перш за все, нам необхідно стати конкурентно спроможними та забезпечити рівні умови як для вітчизняного виробника, так і для імпортного виробника, який свою продукцію завозить на територію України. Що це означає? Це означає, що той перелік технологічних процесів, ті умови технологічні, які застосовуються сьогодні в Європі, вони мають бути дозволені і в Україні. Якщо ви прослідкуєте за законодавчими ініціативами, ви побачите, що перший крок уже був зроблений і було зареєстровано на початку вересня місяця закон, який передбачає внесення змін та доповнень у ряд нормативних актів, які стосуються виноробної галузі. Ми сподіваємось, що цей закон, він допоможе захистити національного виробника як з точки зору можливості застосування нових сучасних технологій, які дозволять покращити якість, в першу чергу, вітчизняного продукту, так і зможуть його урівняти у можливості продажу цього продукту вже безпосередньо споживачеві, і не буде дискримінаційної ситуації, яка на сьогоднішній день є у магазинах. Я думаю, якщо звертали увагу, то сьогодні ви вже побачите, що імпортні вина із досить таких гарних країн, з давньою репутацією виноробних держав, вони стоять приблизно по ціні такі самі, як і вітчизняні. Таким чином ми б хотіли технологічність і правильність процесу виробництва вина все-таки трохи підтягнути, бо це вкрай необхідно. По-друге, як сказав Іван Васильович, абсолютно вірно, нам необхідно вирішити питання з інвестиційною привабливістю цієї галузі. Що це означає? Це означає, що компанія, яка бажає інвестувати в цю галузь, вона не побоїться зробити оці самі дуже великі інвестиції у виноградники і не буде хвилюватися, що через рік-два, ще до того, як виноградники дадуть свої перші плоди, вони просто-напросто зникнуть із-за того, що право на землю зникне відповідно. Що для цього необхідно зробити? На сьогоднішній день досить такий неоднозначний статус у самого виноградника. Так, це насадження довголітнє, яке на сьогодні невідомо, чи то є об'єктом рухомого чи нерухомого майна. З цього приводу досить багато дискусій. Якби у законодавстві було чітко зафіксовано, на прикладі багатьох країн світу, що виноградники є об'єктом нерухомого майна, тоді б у тих компаній, яким належать виноградники, у випадку відміни мораторію на купівлю землі, було б першочергове право придбання тої землі у власність. Не треба далеко ходити, давайте звернемо увагу на Росію. На сьогоднішній день в Росії земля знаходиться у приватній власності, сільськогосподарська земля, її можливо викуповувати. І тому інвестор, аби мав такі самі кліматичні, гарні умови, які є у нас, то, звичайно, величезні суми інвестував і в російське виноробство. Нам теж треба на цьому шляху якось рухатися. Тобто другий пункт, про який ми говоримо, це сама по собі земля. Третій пункт теж у продовження розмови з Іваном Васильовичем хочу підкреслити, що має бути все-таки диверсифікований підхід по ліцензії, яка на сьогоднішній день існує. Не може малий виробник інвестувати такі великі суми у ліцензії. 500 тисяч для того, хто тільки починає і хто має вкласти як у виноградники, так і у технології, у устаткування, у приміщення, це дуже велика сума. Тому досить несправедливо було б настільки сильно вимагати таких сум від початківця. І треба дати якийсь поштовх і стимул, і бажання взагалі що-небудь робити. Тому, здається нам, я думаю, колеги розділять, що диверсифікований підхід по оплаті ліцензії був би правомірним, логічним та досить таки цікавим виходом із цієї ситуації. Окрім того, хотілося б звернути увагу на те, що ми, як винороби, очікуємо після підписання угоди.
На сьогоднішній день вимоги, які ставляться до якості імпортного вина та до якості вітчизняного вина, нерівні. Хочу пояснити, в чому полягає нерівність. За технологічним процесом виробництва вітчизняного вина спостерігають абсолютно всі органи, які тільки можуть спостерігати на території України. Це непогано. Але до чого це призводить? Призводить це до того, що коли імпортується готова продукція з-за кордону, вона імпортується по так званій спрощеній системі. Ніхто не аналізує досконало, що саме знаходиться в цій пляшці вина. І, на жаль, на сьогоднішній день ми можемо здогадуватися, можливо, колись це хтось і перевірить, але та продукція, яка заходить із країн з досить високою репутацією, але по мінімальній ціні в районі 30 гривень, вона носить сумнівну якість. Тому ми очікуємо, що після підписання угоди якість імпортної продукції та якість вітчизняної продукції будуть проходити однакові етапи контролю свого виробництва та якості. Хочу ще навести приклад того, як наші сусіди вирішили підтримати свого вітчизняного виробника виноробної продукції в Росії. На сьогоднішній день в Російській Думі знаходиться проєкт закону, яким передбачається дозвіл реклами виноробної продукції на телебаченні, у пресі. І цей дозвіл реклами надається тим компаніям, які випускають продукцію на територію Росії із вітчизняного виноматеріалу. Чому це не зробити у нас? Чому ми дозволяємо рекламу всього, чого завгодно, але не свого рідного, і що вимагає підтримки? Тому логічно було б передбачити і в нас можливість реклами не в нічний час, так, а в денний час натурального виноградного столового вина, який вироблено на нашій місцевості, із нашого винограду, щоб люди розуміли, що це справді продукт, який вартий уваги, і він заслуговує на цю увагу та повагу, і що труд тих людей, які працюють вже на такому голому ентузіазмі в цій галузі, він все-таки заслуговує якоїсь нагороди. Оце, мабуть, такі, якщо стисло пояснити, той комплекс заходів, які варто було б зробити для того, щоб все-таки наші вітчизняні виноробні галузі дати поштовх і, ну, знаєте, як кажуть, друге дихання в неї запустити. Анна, дякую. Як на мене, дуже змістовно загальні тенденції ви окреслили. І ви розумієте, що виноробство в Україні має певні технологічні правила, але які завжди інертні до таких швидких змін. Це одна із вад нашої галузі, тому що це, ну, завжди нам не залишає часу бути в конкуренції, і нам приходиться, коли вже Європа пішла далеко вперед, нам приходиться, а ми тільки знаходимося на стадії яких дискусій, потрібно це чи не потрібно вводити. Я би хотів, щоб мій колега Володимир Маслінков, виконавчий директор Одеса Вінпром, до речі, перша компанія, на якій, яка вибрала європейський вектор розвитку ще в середині 2000-х років, це мається на увазі торгова марка вина Гулієвих, і пройшли вже певний шлях оцієї перетворень і боротьби. Я би хотів, щоб ви поділилися своїм досвідом, розказали, як нам далі рухатись. Спасибо, Игорь. Добрый день. Мы можем очень много говорить о том, как все будет происходить, как все будет меняться. По нашему мнению, я думаю, что коллеги не будут возражать, нужно помнить одно, что от этих изменений прежде всего выиграет потребитель, его величество потребитель. Да, нам нужно будет меняться, да, нам нужно менять и законодательство, и перестраиваться, но прежде всего вот эти блага конкуренции получает всегда потребитель. Если говорить об уровне технологии Украины, да, отрасли как таковой,
Мы будем лукавить, если мы скажем, что у нас очень мало времени на то, чтобы перевооружаться. Здесь, кстати, находятся компании, которые готовы к европейским стандартам и уже сейчас могут конкурировать с европейскими винами. Многие признаны уже сейчас, находятся не в одном атласе мировом. Многие посещали далеко не последние виноделы в Европе. Поэтому, если говорить о здесь присутствующих и еще нескольких компаниях на Украине, то они уже давно готовы к тому, чтобы спокойно с открытым забралом конкурировать с любым европейским вином. А что же касается Украины, то повторюсь, мы, наверное, будем лукавить, если скажем, что у нас очень мало времени на то, чтобы перестроиться, вот за один год не вырастает саженец. У нас есть и было время с 92 года. У нас были и 1.5%, к сожалению, их сейчас нет. Да? Существовала мотивационная политика государства, которая позволяла украинцам, украинским компаниям хоть как-то проводить посадки виноградников. У нас была возможность оснастить свои предприятия европейским оборудованием. По каким-то причинам это сделали не все. У каждого могут быть свои доводы, почему это должно быть так или не так, но на сегодняшний день конкурировать с странами, которые поистине называются винодельческими державами, просто законодательной базой нельзя. Для этого нужно желание, для этого нужна возможность. И в части технологий это делать совершенно несложно. Главное – желание. В части скорости подготовки к этому процессу это занимает какой-то определенный период, но не такой, чтобы полностью отказаться от любимого дела, заниматься вином. Если говорить о стандартах как таковых, то мы надеемся, что или практически уверены, что та философия контроля качества продукта, а именно с полки, а не наличием огромного количества, как говорит Анна, сертификатов различных органов, различных инстанций, они хороши, это правда, но они не могут на 100% декларировать о том, что качество соблюдено. В Европе же зачастую используется метод контроля, когда продукт снимается с полки, и это может сделать любая независимая и обязанная проводить такие исследования организации, предоставить совершенно открытую информацию о том, что они думают об этом продукте. Так было и с Пармалатом, где сейчас Пармалат, мы с вами знаем. Это справедливо, это честно по отношению к покупателю. Поэтому, если подводить линию и черту под технологичностью украинского парка, который занимается производством виноделия, то от этого выигрывает прежде всего покупатель. Мы к этому готовы и совершенно не боимся. Спасибо. Дякую, Володимир Миколаевич. До нас ще приєднався один учасник нашої прес-конференції Анрі Барнабо. Я думаю, ми йому теж пізніше надамо слово. Вітаємо, Анрі. От. А зараз я би хотів все-таки поговорити про основу того, що створює якість українського вина. Це конкретні компанії, які сьогодні являють, які сьогодні створюють імідж, які досягли певних успіхів. Я знаю, Іван Васильович щойно повернувся із Лондона з престижного конкурсу. Я би хотів, щоб ви і розказали нам про і про теруарне вино, і підходи, і що це таке, і як нам, чи можемо в системі майбутніх домовленостей з європейськими країнами ми рухатися по європейському шляху. Конечно, можем, но если мы говорим, кто создает вино, значит, это много составляющих. Я думаю, что это прежде всего наша уникальная природа, природа вот нашей страны. Это люди. И вы знаете, вот слово «теруар», значит, обычно входит вот в понятие «теруар». Это климатические условия, почва, солнце, вода. Там много таких факторов объединяет в одно слово «теруар». И мы всегда забываем о том, что в это слово еще входят люди с генетической памятью виноделия,
которые вот их предки еще начинали, они помнят, они знают, они любят вино, они любят виноградники, они любят это дело, поэтому без этого понятия, без людей не можно создать хорошее вино. И вот Украина, она обладает всеми вот этими компонентами. И нам очень сильно повезло, потому что, знаете, высокая культура потребления вина является обязательным атрибутом цивилизованного государства. Не может быть цивилизованного государства, развитого государства без высокой культуры потребления вина. Об этом говорит история развития человечества, история развития общества. И вот я сейчас хочу вам сказать, не очень... был рад, когда я впервые прочитал, оказывается, еще в начале 20 века Таиров, создатель института Таирова, он докладывал царю, правительству России и убеждал и доказывал о том, что высокая культура потребления вина является самым эффективным способом борьбы с алкоголизмом. Нету более эффективного способа с алкоголизмом, чем вот культура виноделия и высокая культура потребления вина. Что касается, вот и Владимир, Юлия и Игорь уже говорили о том, что Аня, я прошу прощения, и о том, что вот на сегодня уже на Украине вот делается вино, делается качественное вино, делается вино, которое отвечает вот высоким мировым стандартам. И вот у нас Анри, я думаю, что это подтвердит, он посетил все винодельни Украины и как специалист. И вот те успехи, которые уже сегодня есть, и то, что уже появился бренд «Украинское вино», его раньше не было, и украинских виноделов, и наши вина приглашают на выставки, и в Италию на Винэкспо, и, вернее, в Бордо на Винэкспо, в Италии, в Вероне, в Виниталии. И вот то, что Игорь сказал, я вот вернулся сегодня утром с Лондона, нас пригласили как одно из 14 шато в мире, как открытие в винном мире, вот новое шато, которое работает не много лет, мы работаем всего лишь 6 лет, и вот это наши вина, они, к ним был проявлен в Лондоне, ну, как бы огромный интерес, я не буду говорить, контрактов мы не подписали за такой короткий промежуток времени, но мы уже поставляем в Лондон вино, я думаю, что вот в этом году мы как бы увеличим, и они воспринимаются, поэтому это у нас есть, еще раз повторю, есть потенциал, мы должны это сделать, но мы это делаем, и не только колонист, это и вина Гулиевых, Шато, Инкерман, Эссе, вот есть там группа товарищей, как говорят, такая могучая кучка, которая не благодаря, а вопреки вот всему вот делает качественное вино, которое воспринимается в мире, и то, что Анна говорила про законодательство, понимаете, это нонсенс, таких алогичных вещей в мире не существует. Это просто алогичное, что виноградники, земля под виноградники не может быть в собственности. Вот спросите в европейского какого винодела, вот ты будешь заниматься виноделием, если у тебя эта земля не будет в собственности. Ты будешь сажать лозу, ты будешь вкладывать деньги и так далее. Абсолютно. Это как бы, ну, вот всем виноградарям, виноделам, которые этим занимаются, им надо все награды Украины сразу им вручить. Да, да. За альтруизм, за все, патриотизм, за все. Даже в двух экземплярах. Второе. Законодательство. Мало того, кроме всех налогов. Вот смотрите, давайте вы подумаем. Кроме всех налогов, которые есть, а их у нас немало, значит, налогов. Еще придумали такую вещь. За право, вот ты разлил вино, за право его продавать, за лицензию, то, что продавать, надо заплатить каждый год 500 тысяч гривен, независимо от объема производства. Ну, это не то, что, это, знаете, это преступный закон. Это не то, что он
пользу не дает, это вред, он останавливает все. И почему на Украине, я не знаю, сколько лицензий, вот где-то 80 или 90, на всю Украину, как Крым, Херсон, Николаев, Одесса. Реально 50. Ну реально 50, когда в Бордо в одном, наверное, 1015, потом Бордо, 15 тысяч производителей, у нас на всю Украину 50. Представляете, какие... вот эти нереализованные возможности. И вот я вам честно скажу, я как бы уже так считаю себя человеком опытным и вот министром энергетики в трех правительствах работал, губернатором работал. Вот когда я анализирую, что же необходимо Украине вот на сегодня, с точки зрения экономики, нам надо много всяких этих вещей. Вот где у нас потенциал? Вот у нас потенциал, это один из потенциалов, это сельское хозяйство. Да, мы уже самолеты, уже если будем их делать, то, наверное, еще недолго. Остальное мы уже так, телевизоры не делаем, телефона не делаем, магнитофона не делаем, все. Это сельское хозяйство. И вот в этом, в этой отрасли виноделие, это самое нереализованное как бы направление с самым большим потенциалом, самым эффективным. Это... почему так происходит? Ну, наверное, это тема как бы следующей нашей встречи, этой пресс-конференции, но мы сейчас вам говорим об этом. Колоссальный потенциал, колоссальные возможности. И уже мы показали и на выставках, и вот в парламенте Великой Британии дважды мы представляли вот все вина, и как бы они воспринимались во всем мире, но мы этого не реализовываем. Я думаю, что... ну, дойдут руки? Не, наверное, скоро не дойдут у парламента, у нашего Верховного Совета до этих вопросов. Но мы будем делать все возможное для того, чтобы руки дошли, все-таки рассмотрение и приняли вот те законы, о которых говорила Анна. Підтвердження ваших слів, Анна Васильевна, що агропромисловий сектор – це якби пріоритет, єдина перспектива – це те, що при уряді України працює французький спеціаліст Анрі Барнабо, який погодився сьогодні також взяти участь в нашій прес-конференції. І це, мабуть, єдиний унікальний випадок, що при іменно в цьому секторі, в агропромисловому секторі, працюють радники, які теж, як кажуть, створюють європейськість українського продукту. Так як тема наша сьогодні «Європейський вектор», я б хотів, щоб Анрі також поділився з точки зору так, громадянина французького і спеціаліста, який працює в уряді, поділився своїми думками і баченнями. Є перспектива українського виноробства? Розказати про ваш досвід і як довго нам ще йти до рівня французских виробників вина. Спасибо, Игорь. Ну, я считаю, я не лучше общаюсь, я буду общаться по-французски, потому что это больше технический вопрос, как французский родник при ваш министр по аграрной политике. Спасибо, что вы пригласили мне гость для вашей пресс-конференции. И я хочу только несколько слов по ситуации Украины и ситуация Украины и Евросоюза. En deux mots, je viens donc d'un pays, la France, qui est le premier pays mondial de production de vin, avec 12 milliards d'euros de chiffre d'affaires. Я в двох словах хочу сказати, що я із Франції. Це Франція – країна номер один у світі щодо виробництва вина. Торговий оборот в галузі виноробства складає 12 мільйонів євро. Мільярдів євро, вибачте. Aujourd'hui, la France est encore 85 000 producteurs à temps plein, 85 000 agriculteurs, producteurs de vin. Un peu pour compléter ce que disait M. Plachkov tout à l'heure. Pays avec beaucoup d'agriculteurs, beaucoup de producteurs de vin, beaucoup de viticulteurs. На сьогоднішній день у Франції є 80 тисяч виробників вина. Donc pourquoi l'Ukraine ne pourrait-elle pas rentrer dans ce schéma de développer sa viticulture? Je pense que c'est tout à fait possible.
І ми зараз говоримо, чому Україна не може війти в цю схему розвитку виноробства, хоча я думаю, що це цілком можливо. La signature du contrat avec l'Union européenne est une chance pour l'Ukraine de se rapprocher de l'harmonisation des textes de loi européens qui ont permis justement à la France et aux pays d'Europe de se développer, développer leur agriculture et leur une agriculture diversifiée et de territoire. Я думаю, що підписання угоди про асоціацію України з Євросоюзом допоможе гармонізувати українське законодавство до того законодавства, яке в свій час дозволило Франції та іншим європейським країнам розвинути їх сільське господарство, диверсифікувати це сільське господарство та дало можливість для розвитку сільських територій. L'Ukraine a la possibilité, à travers ce contrat d'association, en 10 années, de pouvoir harmoniser ses textes de loi, son système de taxes, qui est très important, parce que pour avoir une viticulture compétitive et qui puisse rentrer dans le cadre international, il faut avoir un système de fiscalité qui soit adapté aux normes internationales. І я думаю, що за 10 років Україна зможе гармонізувати своє законодавство, і особливо в сфері оподаткування, тому що для того, щоб Україна могла виробляти продукцію, яка би відповідала європейським і міжнародним нормам, перш за все повинно бути гармонізовано оподаткування. Vous avez un système de loi anti-monopole qui est en train de se construire. C'est à travers ce cadre législatif que l'Ukraine doit permettre à des agriculteurs de différentes tailles de pouvoir investir et construire leur marque, leur appellation d'origine. On peut parler d'appellation d'origine. En Ukraine, dans 10 ans, vous devrez avoir vos premières appellations d'origine. І зараз, наприклад, ведеться робота над законами антимонопольними. Це також дуже важливо, тому що саме ці закони, вони дадуть змогу розвиватися сільськогосподарським виробникам різного масштабу. І особливо також навіть і дрібні товаровиробники зможуть виробляти продукцію під захищеною географічною маркою. J'ai visité quelques régions les régions d'Ukraine productrices de vin, raisins et de vin. Ce terroir est tout à fait un bon terroir pour l'avenir de l'Ukraine, je peux le dire. Tout le sud, la Crimée et le sud de l'Ukraine sont des régions tout à fait favorables d'un point de vue territoire, terrain, sol et climat, propices à avoir de très bons vins. J'ai goûté de très bons vins en Ukraine, je peux le dire. Я вже відвідав багато виноробних підприємств в Україні, і я хочу сказати, що Україна має майбутнє у галузі виноробства, оскільки весь південь України, він є сприятливий для вирощування винограду, для виробництва вина і в плані ґрунту, і в плані клімату. Я куштував у вас дуже гарні вина. La question aujourd'hui en Ukraine, c'est de faire moins de quantité, plus de qualité. On a connu ce changement dans la viticulture française il y a 30-40 ans, où on avait dû réduire des quantités de vin au profit de la qualité. Et aujourd'hui, le résultat, économiquement et d'un point de vue de développement des zones économiques des régions, est tout à fait un succès. Donc cet aménagement de diminution de la quantité par rapport à la qualité et de restructuration du vignoble est tout à fait la ligne directrice que doit prendre la politique agraire aujourd'hui au ministère de l'Agriculture de Kiev. Стратегія також, яку повинна обрати Україна, це відмовитися від кількості великої на користь якості. Ми також у Франції пережили подібну ситуацію десь 30-40 років тому, коли ми були змушені зменшити кількість виробництва вина, але покращувати його якість. І саме завдяки такій стратегії у нас розвинулися цілі виноробні райони, і це дало змогу також розвинути їх економіку. Я думаю, що це зараз
якраз та стратегія, яку повинно обрати для себе Міністерство аграрної політики та продовольства України. Voilà ce que je voulais dire en quelques mots. On pourra continuer le débat si nécessaire. Ну, ось те, що я хотів сказати у кількох словах, і я готовий також продовжувати дискусію. Дякую, Андрій. Як дуже суттєве зауваження, і якщо найкращі винороби світу вірять в перспективу України, то і я думаю, ця віра передасться всім українським і споживачам, і працівникам галузі. Я би хотів ще буквально коротко одну тему зачепити перед тим, як ми перейдемо до запитань-відповіді, сподіваюся, вони будуть. Це тема, вона також співзвучна з європейськими підходами, це тема цивілізованої підтримки галузі, тому що це в Європі це стандарт. Якщо взяти будь-яку європейську країну, розроблена система підтримки виноградарства і виноробства, яка передбачає чи дотації, чи допомоги, субсидії, в різних формах це відбувається. В нас дуже важливо, особливо зараз ще бюджетний процес не закінчився, відверто кажучи, йде боротьба за те, щоб повернути 1,5% збір в спецфонд, як це було раніше, до 2012 року, спецфонд, а на сьогодні він включений в загальний бюджет, загальнодержавний бюджет, і відповідно з цього із мільярда гривень, які збираються від продажі алкогольних напитків, в минулого року тільки повернулося 100 мільйонів на розвиток виноградарства, виноробства, і тож існують багато значні заборгованості перед багатьма компаніями. Це дуже важливе питання. Хочу сказати, що ми разом з колегами з інших асоціацій написали звернення в Верховну Раду, до президента, до голів всіх парламентських комітетів і до голів до всіх народних депутатів. Зараз цей процес переговорний відбувається. І я думаю, Андрій би підтвердить, що це загально державна практика і підхід, де відповідні компенсації і кошти інвестицій надаються виноградникам і виноробам, тому що це ми говоримо про розвиток сільських зон. Сільських зон в деяких районах це є виноградарство, це є бюджетоутворюючі галузі. Тому я зараз не буду, може за браком часу, називати приклади, як це відбувається в інших країнах. Повірте, в інших країнах існує стала практика, і наше завдання – вернути цю практику, європейську практику, в нашу галузь. А якщо, може, хтось від колег хоче щось додати, якщо ні, ми готові, я думаю, будь ласка. Ігор, я хотіла просто зазначити, що якщо я не помиляюсь, в кінці минулого року або на початку цього року був підписаний закон про пріоритетні напрямки розвитку національної економіки, і сільське господарство було включено в цей перелік. І далі вже на рівні Міністерства аграрної політики було зазначено, що виноградарство та виноробство являються тією галузі, яка в рамках сільського господарства вимагає окремої уваги та додаткового розвитку. Тому той 1,5% збір, який настільки необхідний для виробника і, по суті, є єдиним стимулом, який держава надає виробникові, справді варто було б повернути до спеціального фонду та забезпечити можливість його розподілу вчасно та в повному обсязі між тими, хто на нього має право по закону. Сподіваємося, нам сил хватить, щоб повернути статус-кво. Я би зараз хотів запропонувати перейти до запитань-відповіді. І, будь ласка, в кого які є запитання по темі, що стосується теми нашої розмови, будь ласка.
Здравствуйте, УТР, Хромова Юлия. Вопрос такой: введение стандартов европейских и технологий, как отобразится на цене? Цене отечественной. Коллеги, кто готовый? Могу я. Те, кто захотят перестраиваться, наверное, почувствуют на себе дополнительные проценты по кредиту на закупку оборудования и все. Если говорить о тех, кто уже перестроился, никак. Цена не поднимется от того, что мы воспримем и будем исповедовать европейские стандарты. Можно еще даже добавить, что дешевле должно быть. Применением современных технологий себестоимость продукта должна как минимум не упасть. Да, вот. А как правильно Владимир сказал, если компания выбрала для себя вектор развития современную, скажем, стезю, да, то, соответственно, ей это и бояться нечего. И более того, компания не потеряет, а только преуспеет, если она будет производить технологичный, качественный продукт и таким образом привлекать к себе потребительский спрос. Я вам скажу, что вино, ценообразование вина, оно самое необычное ценообразование. Мы знаем, что все зависит от года, от урожая, от качества, от выдержки. И есть вина, которое стоит $10, есть 100, есть 1000, есть и 10 тысяч. И цена, она будет как бы меняться. Цена вина будет, ну, на мой взгляд, будет зависеть от самого вина. Если оно будет великим вином, будет и цена очень большой. И оно, вино будет стоить ровно столько, сколько оно стоит, и больше в зависимости от того, какой у него спрос. Если спрос будет огромный, производитель будет поднимать цену. Спроса не будет, производитель будет продавать по цене, близкой к себестоимости. Это, до речи, европейская практика. Да. Так, будь ласка. Вы говорили о том, что есть большой, да, колоссальный нереализованный потенциал у отрасли. Его можно измерить в каких-то, вот, да, единицах, там, скажем, в гектарах виноградников, в объемах производства, в объемах продаж продукции. Спасибо, Анастасия. Немножко юмора добавлю в свой ответ. На Украине нет ни мелизимных годов, ни плохих годов, ни хороших. То есть какой бы ни был урожай, в Украине всегда хватало и хватает винограда и виноматериалов. Парадокс такой. В Европе его то хватает, то не хватает. У нас его всегда хватает. Чего греха таит, какая-то доля продукции вырабатываемой находится в зоне фальсификации. Находится в зоне фальсификации. По нашим оценкам, Украине нужно досаживать примерно 20 тысяч, около 20 тысяч гектар, да, мы считали, если я не ошибаюсь. То есть 20 тысяч гектар земли, непригодных для ведения сельского хозяйства и выращивания зерна, попросту пустуют, либо, как говорил Иван Васильевич, часть площадей брошены. Вот что такое потенциал. Чтобы вы понимали, себестоимость 1 килограмма винограда в среднем по Украине, ну, давайте ее примем там около гривны 50-2, ну и собираем мы по паспорту где-то 250-300 тысяч тонн винограда. Вот примерно вот такой вот валовый продукт денежных средств может быть отдан населению обратно для того, чтобы покупались блага, ну и выполнялась одна из основных функций государства, то есть заставить население в том числе и двигаться деньги. Это порядка 10-12 миллионов декалитров виноматериалов. Что же на сегодняшний день происходит и произойдет? Момент, связанный с фальсификацией, это все равно деньги на Украине. Я не думаю, что при таких вот открытых границах и прозрачном отношении наши европейские друзья будут долго на это смотреть, и они не должны долго на это смотреть. Мы должны, как говорит Аня, конкурировать и находиться в одном поле конкурентном. Если это начнет происходить, такой вал денежных средств попадет во Францию, в Италию, в Македонию, в Сербию. Недостаток виноматериалов придется восполнять.
Поэтому Украине нужно будет и если будут одинаковые условия, и если будет цивилизованным конкурентное поле, никого не нужно заставлять. Все произойдет очень быстро. Лично мы, наша компания, увидя эту перспективу, с удовольствием досадим виноград. Потому что плюс-минус средняя себестоимость 1 килограмма и в Европе, и у нас, она где-то одинаковая. Другое дело, что конкурируя с местными лидерами отрасли, в кавычках, некоторыми лидерами отрасли, мы находимся не в одинаковой среде. Если говорить об европейском производителе, то здесь все честно и справедливо. То есть мы не знаем примеров фальсификата в Европе. И тогда у честного и прозрачного производителя появляется возможность зарабатывать, досаживать, он об этом задумывается и так далее. Паспорт Украины 85 тысяч гектар. По паспорту. Производит Украина 30 миллионов декалитров виноматериала, то есть виносодержащего продукта, который потом разливается. Так не родят Франция, Италия, умноженная на 10. Поэтому, от этого, еще раз вернусь в начало своего спича, выиграет только потребитель, прежде всего. Часть производителей, которые не хотят быть готовы, не хотят конкурировать в этом поле, они исчезнут. Но это не значит, что у потребителя исчезнет продукт. У него появится заместитель, но качественный продукт. Поверьте мне, нам несложно производить больше. Совершенно несложно производить больше. Но мы бы хотели конкурировать и называться вином. Да? То есть давайте вино будет конкурировать с вином. Спасибо, может задержать. Знаете, вот Владимир сказал 60 тысяч, я думаю, 80, да, думаю, что живых, 60, наверное, 65, где-то так, не больше, там, гибриды и так далее. В свое время на Украине было, сколько оно? 200 тысяч, да, 200 тысяч гектаров, да, 230 тысяч и, там, 60-70. Понимаем разницу, это первое. Сегодня Андрей сказал, во Франции 80 тысяч производителей, у нас 50. Представляете, какой потенциал? Я вам скажу, что это практически я бы это измерял бы с тем же потенциалом по зерну Украины, вот по объему прибыли, по объему вот для страны, как вот с точки зрения экономики, я бы соизмерял вот в этих южных областях по соизмеримо с зерном. Вот Андрей сказал, что вот Франция производит большой объем, значит, экспортная составляющая 13 миллиардов, а вот я недавно где-то узнал о том, что Италия сейчас по экспорту, она вот только последний год, правда это или не так, она опередила Францию, но Италия зарабатывает на вине больше, чем на продаже автомобилей. Можете себе представить? Для меня было удивительно. Такая страна с таким колоссальным автопромом итальянским, но на экспорт страна зарабатывает больше на вине. Представляете? Учитывая то, что у нас машиностроение, как я уже говорил, эти отрасли, еще нам их только надо начинать, то здесь вот она, вот под ногами, вот отрасль, которая может дать колоссальный толчок в развитии экономики страны. Я еще, если можно, хочу добавить в продолжение слова Владимира, это то, что сами производители, они готовы к тому, чтобы и засаживать виноградники, и производить больше вина. К примеру, компания Инкерман, я не знаю, в курсе вы или нет, вот, но совершенно недавно построен новый завод, да, и его мощность, если посчитать, вот я себе выписала цифры, 35 миллионов литров в год. Это только один из заводов Инкермана, готов производить. Была бы среда, был бы спрос, все будет. Только просто эту среду нужно создать, хоть как-то поддержать отрасль.